Друзі, всім привіт. Ми дібралися вже до міста школи, Львівська область, для того, щоб показати вам, що відбувається в лікарні міста школи. Тому слухайте, ознайомлюємося. Прийти в ефір і вам кое-что розкажу, покажу. Зараз вам розкаже пацієнтка, що відбувається в школі. Не здається, що лишнє. Що сталося? Не здається, що то лікарня, а не кафе і не. Що сталося, я не розумію. Ти не розумієш? Ну я не розумію, що ви. Це, я перепрошую, я прийшов. Які, що, чого до мене претензії? Я не розумію, що сталося? Я не списком попав. Я ж купив. А ми не поставили до того. Ви є працівник медичного закладу. Прийшов, у мене тут родичка. А я родичка вас. Ви хто такі? А ви хто? Я. Петро, завтра буде вільна преса, завтра буде вільний гінеколог, завтра буде вільний адвокат. Де навчання ж вручилися? Хто ви такі? Ризик. Якщо у вас є сумніви, ризик. Поліцейські, ви що тут, Ви бачили? Що можна, то можна. Ви бачили поліцейські? Це прямому тепір. Мене вдарило два рази, я пишу заяву. Все, подивіться. Подивіться, що творить. Що сталося? Не здається, що то лікарня, а не кафе і не. Що сталося, не розумію. Ти не розумієш? Я люди старші, лежать з тиском. Чого до мене претензії, не розумієш? Я не списком попала. Я ж лупив вас. Є претензії? А мене поставили до колонії справ. Скажіть, ви є працівник медичного закладу. Прийшов, у мене тут лежить родичка. Так, чудово. Ми що, до родички ваші прийшли? Ви хто такі? А ви хто? Я Петро. Петро, завтра буде вільна преса, завтра буде вільний гінеколог, завтра буде вільний адвокат. Так. Де навчання, що ви вчилися? Хто ви такі? Прізвище. Якщо у вас є сумніви. Прізвище. Опа! Все! Заява! Заява! Поліцейські, ви що тут, блядь? Заява! 171 стаття! Ви бачите, що ви в одну сторону ті? Ви що робите? Поліцейські! Ви за що гроші платите? Ви за що гроші платите? Не вичайте! Що це у вас таке є, хлопці? Я особисто, блядь, кожного у вас! Що ви тільки зробили? Ти подивися, що ви тільки зробили? Що ви бачили? Ви бачили напад? Напад бачили? Давайте вийдемо! Все! Можете вийти? Що сталося? Не здається, що то лікарня, а не кафе і не. Що сталося, не розумію. Ти не розумієш? Люди старші, лежать з тиском. Ну. А я не з тиском? Що, чого до мене претензії? Не розумієш? Я не з тиском попала. Я слухаю вас. Є претензії? Скажіть, ви є працівник медичного закладу? Хто ви? Я прийшов, у мене тут лежить родичка. Так, чудово. Ми що, до родички вашої підійшли? Ви хто такі? А ви хто? Я Петро. Петро? Завтра буде вільна преса, завтра буде вільний гінеколог, завтра так. Буде вільний адвокат. Так. Де навчання, що ви вчилися? Хто ви такі? Якщо у вас є сумніви. О, що, мужик, блядь? Ви що, охренев? Поліцейські, ви що тут, блядь? Ви взагалі страх потеряли, или що? Ви бачите, що вони здійснюють? Ви що робите? Ви за що гроші платите? Ви за що гроші платите? Получаєте? Що це у вас таке є, хлопці? Я особисто, блядь, кожного на вас відповідаю. Ти подивися, блядь, що у вас тут таке, ребята? Що не кричіть? Чому ви не забираєте? Чому ви не забираєте? Чому ви не забираєте? Чому ви його не забираєте? Так, заява буде на нього. Ви бачили? Заява буде зараз на нього. Затримайте його! Ви є поліцейський, блядь! Ви зараз, послухайте. 0063-804. 0063-799. Давайте вийдемо, будь ласка, на вулицю. Чому ви не затримали зараз злочинця, який при вас скоїв злочин? Чому? Хто забрав? Хто забрав його? Чому ви його не затримали? Він скоїв злочин. Я ще раз вам покажу. Кажу. Давайте вийдемо на вулицю. Вийдемо на вулицю, так? Ні, склад злочину був тут. Тільки тут буде зараз. Тільки тут буде. Ви протокол огляду маєте на місці зараз здійснити. Тільки тут. І ви маєте тут кричати. Все, будь ласка, я не буду кричати. Як прізвище того? Ви.
Встановіть особу, затримайте. Я вимагаю, щоб ви виконали свій прямий обов'язок згідно закону України про національну поліцію. Тут скоєний був злочин. Ви були... Журналісти на коліні буде притягнути до кримінальної відповідальності. Ну дивіться, які авторитети з Кольго, запам'ятайте це оце. Це буде кримінальна відповідальність. Я приїхав з Києва. Ми до вашої мами не йшли. Добре, моя мама перед інфарктом стані. Ви увірвалися до неї в палаті. Ваш чоловік побив журналістів. Ваш чоловік побив нас, як журналістів. Добре, ні, слави ви хочете. А ви знаєте, ви вже славу маєте. Ви вже маєте славу. Ви вже маєте славу. А ви, ну, а хто ви такі? Скажіть мені, хто ви такі? Ви безпреділ творите. Ви безпреділ творите в школі. Так, ваш чоловік і ви зараз нас всіх ображаєте. Ні, чого ви нас всіх ображаєте? Ваш чоловік має всіх бити. Бігають по палатах. Так, чому ви маєте творити? Ну, це є поліція. Ну, ми ж до вас. Ну, вона вже прозиває. Ну дивіться, ви ще зараз ще одну слово скажете, ви що, обзиваєте нас? Я йду писати заяву в міліцію, що мою маму на той світ відправити. Добре, ну, є свідки, чи я напав. Давайте, давайте, покажемо головного лікаря. Ти знаєш, де звертатися у вищі стоячі інстанції для контролю? Вашому чоловіку світить 5 років. Петро, що сталося? Чому ти руки підняв? Йому 5 років світ. Петро, чому ти б'єш? Чому ти так вирішив бити людей? Скажи, чому ти вирішив так бити людей? 5 років. Я вам обіцяю, 5 років. Я знаю, що ти мапочка цей. Але я тобі кажу, бачите, що ти сапу понесеш від мене. Ви мене мапочка обізвали? Вона вже ви мене мапочка обізвали? Я вже йду в поліцію писати заяву. Ця жінка мене обізвала тільки. Взагалі-то я вас не обізвала. Ви мене мапочку обізвали, тільки що мапочка. Дар'ї сказав, що ми від мапу походимо, а я ви мене обізвали, вам буде також. Виписана заява на вас.
Ви цирк, ви цир з Колю, ви позор з Колюму, позор ви з Колюму. На вас дивиться вся Україна. Ви позор, ти Петро опозорив все з Коли, повір мені, ти опозорився. Ви опозорились, вам подивіться на вас, подивіться, ви позор. Бачите, вона чмо, ви чуєте, що вона називає? Вона мене називає. Ви... Оце нормальна людина, скажіть мені, це нормальна людина. Подивіться. Чому я виражаюся? Це літературні слова. Ну, мавпочка літературна. Так, чмо теж літературне. До тебе інакше не можна. Ну, а як, бачите, ну. Прийміть, будь ласка, зараз честь і гідність, прийміть заяву зараз. Четверта заява на цю жінку. Я йду заяву. Добре, пані Ваша. Давайте. Оце позор, позор з Колєму, це позор з Колєму. От маємо, позор з Колєму. Подивіться, на якій машині їздять, подивіться. Подивіться, оце позор з Колєго, це позор, бачите? Оце позор, бачите, амеба без мозла, чудовище. Амеба без мозла, чудовище. Так, так, ще одну заяву. Я нічого не робив. И украинцы. Была вызвана полиция на, по факту того, что нападал на меня медик. Вы все видите в прямом эфире. Вы обратили внимание, начальник следствия, замначальник следствия уехала. Это будет второе. Второе будет заявление о том, что она не приняла у меня заявление. Хотя я не отказывался. Я ждал, пока она освободится. Гура Антон Сергеевич, журналист. Антон Сергеевич, вы можете зараз нами последовать до объявления полиции. Угу. Вернутися там, якщо тут не відібрали вас письмову заяву, звернутися там, де вам видадуть відповідний талон про реєстрацію вашого звернення, і потім подальше вас повідомити. Ну, а скажіть, будь ласка, от той пан, який напав на мого колегу, він вже встановлений, він вже є в райвідділку? Я думаю, що працівники поліції, які його забрали на собою до райвідділу, вже встановлені. Тобто він там вже є, так, в райвідділку? Думаю, що його вже встановили. А скажіть, будь ласка, ви думаєте, чи ви знаєте, щоб я знав? Ну, то він буде там, якщо чи не буде? Людину доставили до... Його доставили до райвідділку, то відповідно добре. Через певний період людину встановлять. Добре. Прийшов, сповідомлю. Добре. Ну зараз мій колега спуститься, і тоді ми вирішимо, їдемо до Львова чи їдемо до вас і пишемо заяву. Дякую. Так. Давайте допишемо, розпишемо. Ну давайте, говорите, що це не больниця з Коля. А, боти говорили, що не больниця з Коля, да? Окей, не вопрос, поїхали. Кстати, двері вже закриті, щоб ви розуміли. Итак, смотрим. Сколевская центрально-районная лекарня, да? Ну что, боты уже успокоились. Сколевская центрально-районная лекарня. То есть получается по факту боты говорят, что это не Сколевская. Это я повесил табличку, да? Интересно, кстати, а закрыта эта дверь или нет? Наверное, уже закрыт. Закрыт. Вот сейчас, после того, как мы приехали сюда, как мы сделали сюжет, дверь закрылась. Только это нужно делать сразу, а не когда уже происходит конфликт. К сожалению. Нет, Ларис, здесь же совсем другое. Здесь будет написано уже заявление в ГУНП. Львовской области не Сколя, потому что Сколя, понятно, покрывает. А Львовской области уже плевать на том, кто он здесь, какой он там криминальный в жопу авторитет. Или не в жопу авторитет, а просто в жопу. Показать всей стране себя, представляете? Дурачело. О! Сотрудники полиции! Конечно. Вот пассивник. І особа ця приїхала. Ну давайте, якщо вони зараз. Ні, вже дзвінок був на Київ. Вже всі ні. Ми з Києва приїхали, вже ні. Все. Ви вже наробили. Все. Ви вже наробили чудеса. Чекай. Все. Ваш чоловік вже встановлений. Та мені все. До одного місця. Він напад зробив. Мені до одного місця. Вам ви зробили місця? Напад. У мене напад. Мама два дні він тому напад зробив на поліцію. Ви мою маму бачили в палаті. Ви напад зробив на журналістів. Покажи мені диплом журналіста. Ти журналісти? По стовпах електричних тобі лази, журналюга, ти на коліні понамовити. Та мені тут то по підхвіст. Я вам серйозно говорю. Це буде кримінальна відповідальність. Володя, моя мама там лежить. Зараз буде діагноз, я тому що моя мама в передінфарктному стані. Ви увірвалися до неї в палату. Ніхто не вривався. Вона дзвонить до мене. Не вривався. Побив нас. Володя, я розумію, ти хочеш слави. Ваш чоловік буде сидіти 5 років. Але ви реально ти амеба. 5 років. Ви вже маєте славу. Тобі постовчика.
розглазити. Ти не вмієш ні говорити, ні читати. Ви безпреділ творите в полі. Я творю безпреділ. Так, чоловіки, ви зараз нас всіх ображаєте. Вриваються невідомі особи бандитської зовнішності, бігають по палатах. Мама каже, я з тобою перевдягаюся, заходить оце чудовище, одне з другим. Вона вже прозиває. Дивіться, ви ще зараз що до мене чудовище обізвали? Ви що, обзиваєте нас? Я йду писати заяву в міліцію, що мою маму на той світ відправити хочеш. Ти напав на неї. Є свідки, є свідки, чи я напав. Ти якого милого не підеш до головного лікаря в робочий день? Ти не знаєш, де звертатися у вищестоящі інстанції для контролю? Вашому чоловіку світять 5 років. Чому ти вдячний? Йому 5 років світ. Я юрист, я прекрасно розбираюся. 171 стаття, ви знаєте? Покажете мені дипломи свої, покажете мені свідки. Вам виписали такі самі бандюки, як ви оці на освідчення. Я вам обіцяю, 5 років. Мапочка я? Але я тобі кажу, сотрудники поліції. Ви мене мапочка обізвали? Ви мене мапочка обізвали? Сотрудники поліції. Ця жінка мене обізвала тільки що. Я все почув, що жінка на вас сказала. Взагалі-то я вас не обізвала. Ви мене мапочку обізвали, тільки що мапочка. Дарвін сказав, що ми від мапи походимо, ви мене обізвали. Вам буде також виписана заява на вас. Давайте, смійтеся. Все. Особа завтра буде до відділення дачі пояснення. Сьогодні особа відмовляє. Це все. Ти до тебе не хочуть чіпатися, бо ти чмо, ти бачите, як вона розмовляє? Вона мене називає. Оце нормальна людина, скажіть мені, це нормальна людина. То чому я виражаюся? Це літературні слова, все. Мампочка літературна. Так, чмо теж літературна. Тоже літературна. До тебе інакшого не можна. Ну, а як, бачите, ну. ВС 83-30. Петя, от твій кривдник!